Російські війська поцілили ракетою по селу Рибаківка Кобрівської громади. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та гаражі. Душові кабіни та пральні машини миколаївські волонтери передали військовим мобільну лазню. В Миколаївському краєзнавчому музеї реставратори відновлюють старовинні предмети. Подробиці у випуску. 13 листопада об 11:30 армія Російської Федерації завдала ракетного удару по селу Рибаківка Кобрівської громади Миколаївського району. Внаслідок військової атаки пошкоджено близько 10 житлових будинків, також господарські споруди та гаражі. Поранених та загиблих немає, про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також за інформацією повітряного командування «Південь» у Телеграм, в день 13 листопада на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили російський розвідувальний безпілотник. Протягом доби російські війська намагалися атакувати Миколаївщину та Херсонщину турбореактивними крилатими протикорабельними ракетами типу «Х-35». Травмованих та загиблих серед людей немає. Руйнування не зафіксовані, повідомили у силах оборони Півдня України в Телеграм. Ну, встановили світло незалежно від 220, це 12 вольт. Ну, що, там ось стоїть встановлена автономна піч. Оце місце для відпочинку, хто буде головний на цій машині, там, ну, під'їжджати там все. Він може собі спати, машина буде заглушена, тепло буде постійно в машині. Тут можна помитися, також попрати речі. Цю мобільну лазню зробили з пошкодженої вантажної автівки, каже автомеханік Володимир. Пригнав її чоловіку знайомий з Одеси, волонтер майстерні незламності. Ми переробили на ній ходову, покрасили її, ну, таке, щоб саме необхідне, щоб вона передвигалась, ми зробили. Люди там накидали трошки грошей, ну, але цього було геть недостатньо до цього всього. Потім трошки там допомагали військові, в основному масу грошей це скинули мої близькі товариші і, ну, особисто я сам. Каже, приблизна вартість такої лазні – 80 тисяч гривень. Понад півроку знадобилось чотирьом волонтерам, щоб завершити усі роботи. Олександр – один з них. Кожен момент переоборудування йде з совітами, обговорками, щоб для самої машини не було перевантаження, наприклад, на рульове. І щоб не сильно було навантаження ззаді машини, щоб вона не пригала так. Для мене це було як вперше, ну, я не побоявся цього. Ну, завжди в житті треба відкривати щось нове. В лазні є два баки, сумарно на 2000 літрів, каже Володимир. Вода подається автономно завдяки генератору або підключенню до стаціонарної електромережі. Відтепер цю мобільну лазню для своїх потреб будуть використовувати військові одного з батальйонів на передовій. Розраховуємо за день купати десь до 20 військовослужбовців, за день плануємо. Тобто є у нас начальник лазні, є водій лазні, за ними закріплено буде дане авто. Ми отримали від держави, на місці будемо виїжджати по підрозділах, зробимо графік. Військовослужбовець Василь каже, ця лазня має ряд переваг над іншими польовими. Тут бойлер, пральні машини, душові кабіни, не треба окремо встановлювати палатку. Це дуже мобільна техніка і вона... Ну, дозволяє набагато краще і швидше помити персонал. Це перший подібний проєкт миколаївських волонтерів, розповідає Володимир. Планують надалі допомагати військовим, зокрема, зробити пікап для нічних чергувань. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Пані Любов чекає, поки робітники встановлять нові рами та склопакети на її лоджії. До цього понад рік вікна були забиті ОСБ-плитами. У нас повністю пошкоджені все скло, мало того, що всі рами. Вони вигнуті, прогнуті, міжкімнатні двері повністю розбиті. Там закрито все, так тільки прикривали ми. От, і вікна абсолютно всі. Жодного скла цілого не було і жодної рами цілої не було. Повністю нам поміняли все. Скління в цьому будинку виконане на 80%, говорить голова ОСББ Людмила Гержова. Схвалили нашу заявку і отримали грант в межах програми «Відновий дім».
затвердили розмір першого траншу гранту в сумі 2 451 830 гривень, що складає 70% на виконання прийнятих заходів. Всього на цю програму спрямовано було 3 502 614 гривень. 30% коштів, це 1 050 784 гривень, буде профінансовано по закінченню робіт. Тобто ОСББ сплатило тільки за експертизи і проєктно-кошторисну документацію. Разом це близько 30 тисяч гривень, говорить Людмила Гержова. Сама ж програма працює так. По-перше, провести загальні збори та определитись, буде участвувати ОСББ в цій програмі або ні. По-друге, зробити технічне обстеження будівлі та вийти, до якої категорії належить ОСББ – руйнування. Якщо це не руйнуються капітальні конструкції, тоді ОСББ може прийняти участь у програмі. Після цього робиться проект і робиться експертна оцінка в Державній експертній службі. Якщо проєкт до 1 мільйона, то експертизу робити не треба. Необхідно зробити дефектний акт та відправити заявку до фонду. Підрядника знаходять самі представники ОСББ, говорить Тетяна Тимошина. Біля цього будинку ракети влучали двічі. Ось квартира військового, який зараз воює на південному напрямку. Тут вже здійснили заміну, говорить Людмила Гержова. Державна програма фінансується європейськими грошима. Експерт Юрій Гусаков говорить, що окрім пошкоджених вікон, можна замінити зруйновані ділянки дахів, водопровід та каналізацію, понівечені агресивною технічною водою. Остання опція працює тільки у Миколаєві. Найбільш розповсюджена, звісно, це світлопрозрачні конструкції, тобто окна і двері. Десь порядка 80-90% общого об'єму роботи. Остальне займають криші і каналізаційні випуски. Ну, по панелу приблизно. На заміну світлопрозорих елементів заявок вистачає, говорить Юрій. Зараз в Миколаєві десь порядка 70 поданих заявок, якщо брати адреса. А якщо в розрізі ОСМД, то це 50 плюс, якщо самі ОСМД брати діли. Ну, тому що в кожній ОСМД входить ще кілька адресів. Кожна середня заявка – це порядка 3 мільйонів. На цій адресі з 80 квартир скло було пошкоджено в 54-х. В 45 з них основні роботи вже закінчили. В 9 закінчать днями. Далі робітники зроблять відкоси, підвіконня, відливи. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв. Володимир Гаврилов тримає в руках експонат. Темні ділянки – це те, що реставраторам надали археологи. Світлі відтворені. Знайдені ось у такому вигляді такий пазл, з якого доводиться збирати вже цілий завершений предмет. Ну, це складна робота, але вже є, скажімо так, процес налагоджений. Начальник реставраційного відділу показує ікону, виконану на дерев'яному щиті. Каже, вона молода, років 200. Протягом півтора року її вирівнювали за спеціальним режимом температури та вологості, говорить завідувач відділу реставрації Сергій Шевченко. Це перша стадія реставрації. Да. Це йдуть заклійки, укладання слою левкаса, от. Потім все. Вона була викривлена дуже. Ось ще ікона, виконана в іншому стилі. Вона, ви самі бачите, наскільки вона пошкоджена. Скло розбите. Це все розібрано. Це все було пошкоджено. Це вирівнюються отакі штуки. Володимир Гаврилов демонструє по міркам реставраторів відносно молоде віяло, якому 150-200 років. Перш за все, очистка, видалення залишків некоректних реставрацій. Потім знову треба збирати, треба всі поламані фрагменти стикувати на основі. Ми вже готуємо слонову кістку для цього, пластиночки тоненькі.
Його основа виконана зі слонової кістки. Реставратор звертає увагу на витончену роботу, кістка просвічується. Більш масштабні проєкти реставрації або реконструкції починаються з макетів. Ось як цей давньогрецький корабель, подібний якому знайшли під водою археологи в районі острова Березань. А це його реконструйована частина з елементами морського побуту. Тут ми відтворили, як перевозились амфори, відтворили трошечки приміщення для екіпажу, щоб можна було там поїсти, десь відпочити. І в цілому, ну, як крепились весла, як крепився парус. На цю реконструкцію пішло близько 3 місяців, як і на реставрацію цього храмового ліхтаря. Звісно, коли ми взялися за цю роботу, на жаль, ми не можемо його перевернути, бо у нас були фрагменти оцього обідка. Ну, от я, якщо ми обійдемо, то буде видно. Да? Тут сам світильник, він має форму античного храму, як модель, з колонами, з кровлею. Окрім старовинної зброї, амфор, посуду, ікон, прикрас та інших артефактів, реставратори працюють із папером. Це восповнення втрат та склеювання розривів. Це виповняється з допомогою правильних клеїв. Вони варяться самостійно та за допомогою правильного паперу. Краєзнавчий музей потрапляв під ворожий обстріл 5 разів. Тоді експозицію евакуювали. Зараз потроху музейні зали знов наповнюються експонатами, які попередньо проходять профілактичні реставраційні роботи, розповів Володимир Гаврилов. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.